Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми, і сьогодні, в цей спекотний літній сонячний день, я вам розповім дуже багато про м'ятні парфуми. Так стало, що у мене наразі на руках перелітник невеликий від подруги, і в неї дуже багато трав'янистих ароматів на літо, і серед них величезна кількість м'ятних парфумів. Я вирішила скласти її м'ятні парфуми зі своїми літніми парфумами і записати справді таку велику, величезну підбірку про м'ятні аромати. Є такі м'ятні аромати, які мені насправді не дуже подобаються. Це, я знаю, у них є багато поціновувачів, але це аромати про солодку м'яту. Наприклад, найсолодший з таких – це всім відомий Green Lover від Lolita Lempicki. Це справді м'ята, яка втоплена у ванілі, вона така солодка і вона така майже кремова, що мене, якщо чесно, від неї трошки погано, коротше, мені від неї. І я не можу її довго на собі носити точно. Якщо я чую цей аромат від когось, то мені якось краще воно. Але в цілому ця тема з солодкою м'ятою – це не моє. Тим не менш, якщо ви шукаєте м'яту, затоплену в ванілі та цукрі, то це до Lolita Lempicki Green Lover. А ще є така досить солодкава м'ята. Вона не аж така кремова та щільна, як у Green Lover. Це бренд нідерландський, здається, у Mietzke & Greff називається аромат O Radios. І це також, багато хто про нього каже, ніби це мохіто, але, як на мене, як для мохіто, він занадто солодкий, тому що там м'ята топне у цукрі. Так, він далі до серця, до бази, він все більше і більше засолоджується, і мені знову ж від тієї м'яти зовсім не освіжаюче, а навпаки, хочеться ще запити водичкою. Ще є аромат, який поєднує м'яту з солодкавими нотами, але це вже більше для мене і про мене. Аромат від L'Artisan Parfumeur. Це парфум називається Batucada. От якраз в цьому боксі я вперше познайомилась з цим ароматом. Він виявився досить приємним і носибельним на мій ніс влітку і взагалі. Можливо, навіть в демісезон з ним буде ще приємніше, але влітку він дуже носибельний. Так, тут теж, тут і м'ята є, але ця м'ята, вона засолоджується далі не ваніллю, ні цукром, а кокосиком. Це дуже прикольно, от кокосова вода, яка пом'якшує цю м'яту, і вона все ще освіжає, але вже має такі фруктово-тропічні нотки, дуже приємна тема. Все ще зелена, але з таким хитрим ходом, який мені дуже подобається. Оригінальне звучання я подібного балансу ще не зустрічала. Мені дуже сподобалась Batucada. Можливо, на якійсь шкірі вона до бази може бути не те, щоб щільна, але, знаєте, перестати грати нотами. Тобто на початку, там перші кілька годин, вона аж так вирує своїми пахощами, перетікає з одного в іншого, ти з цікавістю дивишся, як воно відходить від зеленої, свіжої м'яти, пом'якшується цією кокосовою водою, іншими фруктами. І тобі цікаво, а от уже в базі воно таке стає досить одноманітне, приходить до якогось звучання і на ньому і залишається. Добре це чи ні, вирішувати вам, але в цілому від L'Artisan Parfumeur оця м'ята Batucada дуже класна. Я порилась, яка в мене взагалі є вдома м'ята, і
Дізналася, що в мене є ще один аромат від L'Artisano. Він теж має в піраміді м'яту. Я вирішила дістати і пошукати саме м'яту в цьому парфумі. У мене він вже в такому тревелі. У мене раніше був цілий флакон. Я його закінчила. У мене тільки трохи залишились в тревелі залишки від того флакону. Це L'Eau de l'Artisan. Він набагато більш зелений. Він про зелену травичку. Тут взагалі м'ята, так, вона відчувається, вона трохи освіжає композицію, хоча ця композиція і так свіжа. Вона про вербену, про зелені молоді листячка базиліку та лимон. Також тут є чай. Я колись шукала собі саме свіжий аромат, я багато різних перенюхала. Майже нічого зі списку, які я вам сьогодні покажу, у мене тоді не було до знайомства. А от я зустріла L'Eau de l'Artisan, мені дуже сподобалось, і я літо його зносила. Декілька поспіль років я влітку носила саме цей парфум, коли мені хотілося зеленого освіжаючого вайбу. І так. Я задоволена, мені досі цей аромат подобається. Ну, звичайно, хочеться спробувати носити ще якісь інші парфуми, але в цілому L'Eau de l'Artisan дуже надійний супутник до літа. Зелень, цитруси, трошки м'яти, але трошки. Я не можу сказати, що L'Eau de l'Artisan – це саме м'ятний парфум. Він просто є, м'ята є в букеті загальних зелених трав та лимончику. Наступний парфум, про який би я вам зараз розповіла, давайте ось теж. Зелений чай з м'ятою, це Мілліре Берто Мента і Мента, називається парфум. Я його ось нещодавно пшикнула собі на руку. Дуже м'яка, дуже негучна, але приємна, освіжаюча м'ята. Ну, десь навпіл з зеленим чаєм, справді мені. Воно пахне прохолодним зеленим чаєм з м'ятою, який заварили у прозорому такому чайничку красивому. І чай вже вистиг, ви попиваєте, вам приємно, вам свіжо. І так, Мента і Мента – це класний м'ятний парфум на літо. Супер його носити, приємно, рекомендую. Можливо, у нього стійкість не аж занадто крута, але тим не менш, парфум дуже приємний. Він мені попався у сліпих затестах від Олі, одні з моїх перших сліпих затестів на каналі. Якщо вам цікаво, посилання буде під відео, можете заходити дивитись. Там мої перші враження від Мента і Мента. Класний, класний аромат. Я рада, що мені Оля його надіслала. Мені він дуже сподобався. І саме зараз, влітку, я думаю, я його доношу. Тут зовсім трошки залишилось. Чи буду купляти ще, я ще не вирішила. У мене, в принципі, гардероб повнесенький на свіжі парфуми. Тому я просто перейду далі на наступний парфум, що у нас тут є. Класний парфум виявився від бренду 2787 Вандервогель. Це теж з боксу подруги. Мене вразив цей парфум своїм стартом, коли я його пшикнула собі на шкіру. Мені дуже відчутно запахло цією жувальною гумкою, саме чистою пластинкою, тільки що от я її дістала з цієї сріблястої упаковки. Пластинка Regal Spearmint, м'ятна, приємна жувальна гумка така, ще ви її не жували, ще вона вам не вдарила по рецепторах, тільки от як пахне сама суха чиста пластинка, тільки що ви її дістали. Отак починається аромат Вандервогель. Він досить довго так пахне, знову ж він не виїдає мозок, він дуже приємний, дуже м'який, я могла б так сказати. До бази він набуває, я б навіть сказала, м'ятно-полинного звучання. Тут є відчутні морські ноти, акватичні, то це, в принципі, можна сказати, що м'ята з акватикою, але от на моїй шкірі мені воно більше якось в сторону полину пішло, така, знаєте, м'ята такого кольору, не яскраво зеленого, а розбіленого і трошки в голубий вже вона йде, от такі листячки, вони шероховаті.
І от з полином щось таке приємне, натуралістичне, дуже класне. Взагалі бренд 2787 мене приємно радує. Це класна ніша. Вона не супер, прям супер дорога. Ну, тобто є дорожча ніша. А ця, в принципі, ок, і в нього у них є тридцяточки приємні. До речі, мені тридцяточки більше подобаються в руці, як вони тримаються. Я вам десь тут покажу флакончик. Класні парфуми, і Ван дер Вогель мене теж вразив. Мені було з ним цікаво знайомитись, і він дуже довго тримається на шкірі, що мені теж дуже сподобалось. Наступний парфум, який я знайшла у цьому боксі, це у нас Comme des Garçons Play Green називається. Теж я його так призну. Згадаю трошки, він мені прям аж зайшов, так що я готова його носити. Трави, м'ята, все як я люблю. Ой. Знову ж таки, зелень, саме через зелений базилік. Мабуть, мені подобається зелений базилік, тому що я як парфум якийсь не почую з базиліком, то він мені приємний, саме щоб я його носила. Тут також є трохи цитрусів. В піраміді, здається, заявлений лайм, але я не можу відрізнити так, що це саме якийсь там лайм чи інший цитрус. Кисленькі цитрусові ноти, які додають багатство звучання. Також мені подобається в цьому парфумі, що він йде не в солодкавість, а у нього є деревна базова база, така підтримка з ветиверу і щось типу ялівцю. От така трошки соснова тема, трошки соснове звучання, тобто м'ята, базилік, зовсім трошки цитрусів і деревно-ялинкове таке звучання. Дуже освіжає, він більш яскравий, я б так сказала, ніж попередній. Такий більш колкий. І, можливо, саме через те він буде краще освіжати. Знаєте, як більш холодна вода, ніж в попередньому стакані. Ну, мені цей парфум теж дуже сподобався. І от саме цей Comme des Garçons Play Green я б, мабуть, собі від Levantec таки купила і поносила б його. На літо супер. Мені дуже подобаються такі аромати. Ще один аромат цікавий виявився теж від Comme des Garçons. Серія Щербет. У них є серія Щербет. Там три парфуми у них. Про ревінь, про корицю і про пепермінт. Про м'яту. Ця серія, вона взагалі вийшла у 2003 році. Чесно, я не дивилась, чи можна десь дістати ці парфуми наразі. Але якщо б можна було, то це найреалістичніша м'ята, яку я взагалі нюхала. Тобто це не якийсь там парфумерний букет, не якісь там цікаве перетікання нот. Це просто тільки що зірвана м'ята з городу. У мене мати вирощує м'яту, різні види. Оце мені, мабуть, перечна м'ята, вона більш така яскрава і насичена, більш м'ятна. Вона аж змушує очі відкритись і вдихнути повітря глибше, коли ти п'єш чай з цієї м'яти, чи просто нюхаєш її. Тобто в неї не такий аж ніжний аромат, він більш різкий і більш яскравий. Мені це подобається. То перечна м'ята у нас в Pepermint Comme des Garçons. Класно. М'ята така зі свіжих, от, напевно, свіжі м'яти. Це мій відливантик Eldo You or Someone Like You називається парфум. Eldo – це Еталібре Доранж, так скорочено. Мені цей парфум дуже-дуже подобається цілий рік, але влітку він якраз спасає від спеки. Ой, дуже класний, зелений, справді зелений парфум. Що у нього по піраміді? У нього теж є цитруси. Ой, це не той, не відкрию скрижечки. В даному випадку це грейпфрут. Всім, хто любить грейпфрути, вам сюди.
Грейпфрутово-м'ятний парфум. Також тут є листя чорної смородини, що теж додає своєрідної яскравості аромату, більшої терпкості, дуже освіжаючий аромат. Він не засолоджується, він не скочується у щось незрозуміле від початку і до кінця, досить довго пахне свіжою зеленавою травичкою, м'ятною, м'ятно-смородиновою. Справді ковток свіжого повітря. Класні флакони, є різні формати. Я дуже довго думала, що я хочу собі купити флакон, майже його купила, а потім мені дістався такий від Левант за невелику ціну, і я поки що з цим від Левантом. Що у нас тут? Я навіть не знаю, як його розкрутити, подивитись, скільки там не буду. Ну, так ще багатесько, то думаю, що флакон я ще куплю не скоро. Мені до вподоби цей аромат. Також у нього досить ніжне звучання. Тобто, якщо брати більш різку м'яту, то це пепермінт від Comme des Garçons, а You Are Someone Like You, він більш м'який. І що я можу сказати? Всі аромати, про які я вам тільки що розповідала, вони абсолютний унісекс, вони гарно сидять і на чоловіках, і на жінках. Тут взагалі ніяких питань немає. Це просто м'ятні освіжаючі коктейлі, які в яких вам буде приємно, ким би ви не були. Який аромат наступний? Це парфумчик, який мене справді вразив. Це Nature Insolent Maison Methane. Це дуже весела, класна фруктова м'ята. Уявіть собі фруктовий салатик з м'ятою, який заправили йогуртом. От в такому, ще й фруктовим йогуртом. От в такому стилі аромат. В піраміді є мед, але його зовсім трохи, і ви скоріше сприймаєте цю солодкість як солодкі фрукти. Мені прям дуже до душі, тому що м'ята є тут від початку і до кінця, але ці фрукти, вони так підіймають настрій, що тобі хочеться набризкатись і поскакати кудись в сарафанчику. Дуже класний, приємний парфум. Я подібних ще не чула. Поєднання м'яти з фруктами, щоб воно було так гармонійно, класно, освіжаюче і весело, і фруктово. І оце все разом. Maison Methane просто супер. Дуже рекомендую всім пробувати цей аромат. Класні флакони, також вони навіть в ароматеці недорогі. Дивно, що їх не так багато на руках, але от навіть просто в ароматеці, якщо купити, флакончик виявився не якихось запредільних грошей. Супер. Я, мабуть, собі б його дуже з задоволенням купила. Мені прям ух зайшло. Класно. Я дуже дякую за цей бокс і за змогу, що я змогла познайомитись з цим ароматом, тому що я бачила, він трохи так з'являвся у спільнотах, в телеграм-каналах. Хтось там його тестував, казав, що класний, і він справді дуже класний. От реально новинка, те, що треба, сучасний. Ну, добре, я вже заспівалась про нього. Ще один аромат, який у мене є з м'ятою. Це парфум про алкогольний коктейль для мене. Це для мене джин-тонік з м'ятою. Він гіркий, він освіжаючий, але він досить специфічний. Я нещодавно змогла собі знайти залишок у флаконі. Це Serge Lutens. Le Freud називається. Вода Фройда. Ось в такому флакончику. 100 мл цей флакончик. І от половинку я змогла собі вхопити. Я дуже задоволена. Це саме оцей гіркий ялівцевий вайб від джину. Саме, не можу сказати, що прям алкогольністю пахне, але просто якщо ви пили джин-тонік прохолодний з льодом, то це він. Просто джин-тонік з льодом, холодний. М'ята відчувається, мабуть, менше, ніж джин, ніж ці ялівцеві ягоди ялівцю, але все одно у нього є оцей освіжаючий вайб, який, ну, не сплутати, так, мабуть, тільки м'ята дає отакий холодний відтінок їжі, ароматам, всьому, куди її додають. І так, я теж думаю, що саме тут м'ята на кшталт перечної м'яти, тому що вона аж така забориста.
Я можу сказати, що Love Freud, мабуть, більше подобається чоловікам для ношення. Він не такий м'який та ніжний, як там інші парфуми. І це, ну, більш різка історія, більш нішева, мабуть, або більш чоловіча, кому як, але для мене це все-таки унісекс, який вартий дозатесту. Взагалі серія вод у Лютанса в цих прозорих флаконах, вона класна дуже. А тепер перейдемо до двох ароматів, які для мене особисто все-таки більш в чоловічу сторону. Один також з боксу – це Atkinson's, називається Mint & Tonic. Це лайтовий варіант джин-тоніку, люксовий. Я б навіть не сказала, я б не сказала, що там є джин, просто тонік. Тонік воте, оцей гіркуватий трохи аромат з м'ятою. М'ята ніжна, вона не перечна, вона просто ніжна, спокійна м'ята. І все було б добре. На початку воно звучить як унісекс, але чим далі, тим більше воно йде в люксово-чоловіче звучання. Там, здається, є ветивер, який не звучить як унісексовий парфум, а саме надає цих чоловічих вайбів аромату. І вже десь через 2 години це просто класний, свіжий, чоловічий люкс, яким буде приємно поливатись на кожен день, мабуть, в будь-який день року. Як щодо чоловіків, то Mint & Tonic реально супер тема. Як щодо жінок, я б, мабуть, не рекомендувала. Хіба що затестувати, але флакон навряд чи ви зносите. Скоріше за все, він переїде на чоловічу полицю. І ще один парфум. Він більш щільний. І, можливо, не так... Ну, влітку його теж можна носити, але під костюмчик саме чоловікам. Це Amouage Enclave. Мені він... аж дуже сподобався. Я його капну на себе трохи. І я думаю, що у нас вдома буду я його носити, тому що він сплешевий, а чоловік не любить сплеші. Ну, це, звичайно, прям парфум. Це не якийсь там напій освіжаючий, не якийсь букетик травочок. Це прям парфум, Amouage з такою східною, напевно, темою все-таки, незважаючи на м'яту. Що нам каже фрагрантика? Фрагрантика нам каже, що найбільше відчутна людям тут м'ято. Також є тут кардамон, кориця, рожевий перець, олібанум, пачулі, ветивер, троянда, амбер екстрім в базі, шкіра і лабданум. Так, тут справді відчуваються спеції, і вони пряно-солодкі. Тобто це не такий прям освіжаючий парфум, хоча він не засолоджується так, щоб вам було в ньому влітку якось занадто. Це не така м'ята, яка засолоджується, як в Green Lovery. Ні, тут саме спеції, вони утримують аромат на яскравому вайбі спеціївому, на більш свіжій темі. До бази він стає більш, ну, не можу сказати, що прям шкіряним він стає, але він стає більш щільним, менш м'ятним. В ньому троянда трохи починає відчуватись. І знаєте, воно пахне, мабуть, такими травоспеціями більше в чоловічу сторону. От якщо старт і серце, воно мені сприймається більше як унісекс, то в базі, боже, база, вона так класно пахне на чоловіках. Ну, от прям аромат чоловіка в костюмі, знаєте, такому при параді. Не в плані, що це святкове вбрання, а що там десь робота, бізнес якийсь, якісь ділові зустрічі. Дуже приємний, дуже статусний аромат. Мені він дуже сподобався, і оці м'ятні вайби влітку в ньому приємно. Він класно розкривається, і шлейф немає дуже сильний, але він є біля свого носія. Він відчутний. То
Я дуже задоволена, що в мене з'явилася ця манюнька. Вона дуже мила, класна. Я спочатку думала, що, можливо, я чоловічі сплеші буду продавати, але ні, я їх залишаю собі у власне користування. Я просто в захваті. У мене це ж з'явився цілий набор Renaissance Collection. Ці 4 парфуми Amouage в коробочці. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я вам розповіла окремо про ці 4 парфуми цієї колекції, які вони, про що вони, і показала розпаковку цього набору мініатюр. Тож, от такі сьогодні у нас м'ятні парфуми, досить багато. Я сподіваюся, ви знайшли, що собі взяти на карандаш, щоб затестувати. Можливо, серед них ви знайдете собі саме той самий м'ятний парфум, який сподобається вам носити цього спекотного літа. Дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь, заходьте в мій телеграм-канал, посилання під відео. Ставте вподобайки, поширюйте, будь ласка, розповідайте всім, які є чудові, класні м'ятні парфуми. Гарного всім дня! Бувайте!